Навіщо люди бились в смертельних поєдинках? Чому ставили на розсуд долі власні життя? Чи вартував ризик результату? І з цими непростими питаннями ми намагаємось розібратись у нашому циклі про культуру поєдинків. Ми вже розглянули хольмганги вікінгів, середньовічні суди поєдинком. Зазирніть у наші попередні відео. Ми торкались і теми мотивації бійців. Вона бувала різною, але сьогодні ми зануримось у часи, коли поєдинок став модою та способом зробити собі репутацію. Нас чекає романтична, але сувора епоха дуельної лихоманки. Мене звати Влад, канал Байки Дуелянта. Я розповім вам історію такого явища, як дуель. Піку популярності приватні поєдинки досягають на межі 16 і 17 століть. Цей період і називають епохою дуельної лихоманки. Проте сама дуель і виникла раніше, і пішла із суспільного життя європейців набагато пізніше. Для початку розглянемо передумови виникнення такого явища. Як завжди, тут склалось декілька факторів. По-перше, населення Європи збільшувалось. Пропорційно росла і кількість людей, що мали право називатись дворянами. При цьому земель, якими ці дворяни могли б володіти, більше не ставало. Як правило, землі успадковував один нащадок, а різні родичі і молодші сини були змушені робити кар'єру в армії, при дворі, в церкві чи ще деінде, так як окрім дворянського титулу не мали нічого. Всі вони так чи інакше опинялись в містах, що в той період стрімко росли і розвивались. В місті ставало все більше можливостей заробити гроші та ім'я. Стікаючись туди, юні безземельні дворяни жили набагато тісніше, ніж будь-коли до цього. Їх інтереси постійно перетинались, вони жорстко конкурували за своє місце в суспільстві. В таких умовах постійні конфлікти ставали невідворотними. Дворянина змалку вчили, що він кращий за інших. Він представник благородного роду, особливої сім'ї, репутація та честь якої важливіша за його власне життя. І дійсно, репутація в ті часи мала визначний вплив на місце людини в суспільстві. Навіть сам факт належності до дворянського стану неформально визначався відношенням інших дворян до людини. Ти дворянин, якщо тебе так визначають інші дворяни. Цей принцип працював аж до 17 століття, поки дворянство не стало підтверджувати документально, а також надавати чиновникам, так званому дворянству мантії. Такі традиції формували у знаті свої уявлення про честь і право на її захист. Задля збереження репутації та честі дворянин піде на все. І от люди з подібним бекграундом зустрічаються у великому місті. Їх інтереси перетинаються і виникає конфлікт. Як його будуть вирішувати? Дворянство жило лицарськими поняттями про честь і її захист. Крім того, практика судових поєдинків, хоч вже й майже занепала, але була свіжою в пам'яті людей. Ідея Божого суду тут і зараз виглядала очевидним рішенням, гідним благородного воїна. До того ж, перемога в подібному двобої давала бонуси до репутації, що могло впливати на кар'єру і зв'язки з впливовими людьми. Ще раз. У великих містах опиняється багато молодих, амбітних людей з воїнського стану, готових на все заради власної репутації в умовах жорсткої конкуренції. Виникає дуже токсичне середовище, де конфлікти провокуються на кожному кроці. А практика вирішувати їх двобоєм виглядала дуже привабливо. Можна одразу і покарати за образу, проявити хоробрість, стати новиною на деякий час і привернути увагу впливових людей. За таких умов приватні поєдинки швидко набирали популярність. Обмеження судових поєдинків мало одну важливу причину. З кінця 15 століття набирають силу ідеї абсолютної монархії. Людям вони пояснювались божественним походженням права короля на владу. Король – Божий обранець. Він за правом крові краще знає, як правити і вершити суд. А коли хтось довіряє вирішення конфлікту напряму Богу, в обхід короля, він таким чином виявляє сумнів в його праві чинити суд. Тобто посягає на частину королівської влади, а саме судову. Проте знать вважала право на двобій своїм привілеєм і не бажала його втрачати.
Тому, коли суд перестав призначати поєдинки, дворяни стали звертатись за дозволом напряму до короля. І дехто такі дозволи отримував. Один такий поєдинок дозволив французький король Генріх II у 1547 році. Але загибель за власної присутності свого улюбленця, лорда Шастаньєре, він не оцінив. Після того випадку він поклявся не дати жодного дозволу на дуель. І слова свого дотримався. Але бажаючих битись через чисельні образи від того менше не ставало, що й призводило до таємних, незаконних двобоїв. Це був непоодинокий випадок. Втрачаючи важливих людей у беззмістовних чварах, королі все рідше дозволяли поєдинки, а з часом і прямо почали їх забороняти. Але дуельна лихоманка на цьому тільки починалась. Коли у 1578 році вже Генріх III втратив друга на дуелі міньйонів, про яку ми раніше розповідали, він повністю заборонив дуелі у Франції. Але надав загиблим стільки уваги та почестей, що створив навколо них ореол геройства і звитяги. Що, як ви розумієте, тільки спонукало дворян порушувати заборону і битись з приводу і без. Дуель стала модою. Різноманітні дуельні кодекси та церемоніал насправді з'явились достатньо пізно. Спочатку як таких правил не було взагалі. Від лицарських поєдинків у присутності королів запозичили деякі звичаї, але багато залежало від домовленості сторін. До прикладу, виконувався принцип рівності сторін за статусом. Відхилити виклик від менш знатного опонента не вважалось ганьбою. Першими проявами дуельної лихоманки стали так звані бійки в кущах. Після різноманітних заборон на офіційні поєдинки така практика поширилась спочатку в Італії, потім разом із знаменитими італійськими майстрами фехтування перекочувала у Францію, де закріпилась і звідки поширилась Європою. По суті, це були таємні двобої, без свідків і правил у непримітних місцях. Оскільки факт поєдинку намагались приховати, про лицарське і інше військове озброєння, яке раніше використовували в офіційних двобоях, довелось забути. Обходились звичайною міською зброєю самооборони і мінімальним прихованим захистом. Саме через популярність таких двобоїв виникає попит на навичку володіти мечем так, щоб вражати опонента, не отримуючи самому, за умови відсутності обладунку. Народжуються перші фехтувальні школи. Проблемою таких поєдинків була відсутність будь-яких гарантій чесності і контролю. На таємний бій можна було з'явитись в кольчузі під сорочкою, не з тією зброєю, про яку домовлялись спочатку, або взагалі в компанії кількох добре озброєних друзів. Для страховки від таких випадків дуелянти стали запрошувати своїх довірених осіб, щоб у разі порушень з боку опонента зрівняти шанси вижити. Так з'явились секунданти. Основним обов'язком секундантів було визначати правила майбутнього поєдинку і слідкувати за їх виконанням. Якщо правила порушувались, секунданти могли втручати в хід дуелі, в тому числі збройно. Тому дуелі із секундантами часто перетворювались в групові побоїща з досить кривавими результатами. Тут знов таки гарний приклад дуель міньйонів, але це далеко не поодинокий подібний випадок. Секунданти взяли на себе функцію переговорників, щоб бійці до самої дуелі не контактували і не спробували вирішити суперечку передчасно, без контролю чесності. Оскільки на переговори і пошук секундантів потрібен час, з'явилася традиція формального виклику на поєдинок. Існує поширена думка, що для цього треба було кинути рукавичку в опонента чи вдарити нею. Так можна було, але не обов'язково. У середньовічного лицарства була традиція виклику на двобій через рукавичку. Той, хто кидав виклик, залишав її на видному місці і оголошував виклик, а той, хто його приймає, мав підняти рукавичку. У дуельній практиці рукавичка іноді фігурувала, проте для виклику достатньо було про це сказати, написати листа або якимось чином грубо повести себе по відношенню до опонента. Штовхнути, наприклад, публічно звинуватити чи образити. Наявність секундантів дала можливість обговорити завчасно місце для поєдинку, зброю, амуніцію, яка була дозволена,
а також визначити умови припинення бою. В ранніх дуелях це питань не викликало. Дуель припинялась, коли гинув один з її учасників. Проте згодом дійшли до правил, що пом'якшували ці умови. Спочатку з'явилась практика припиняти поєдинок у разі серйозного поранення одного з бійців. Дуель все ще мала закінчитись смертю, проте добивати того, хто не міг себе захистити, деякі дворяни почали вважати недостойним. Пораненому надавалась відстрочка для лікування, і потім, якщо сторони не примирялись, дуель могла продовжитись. Тому, щоб таких прикрощів не виникало, намагались нанести одразу фатальний удар. Милувати супротивника було не прийнято. Вважалося, що раз Бог і фортуна дарують перемогу, її слід рішуче брати, без сумніву і сентиментів. Відомо про випадок, коли один дуелянт відмовився добивати суперника, оголосив, що щадить його, і повернувся до опонента спиною, щоб покинути ристалище. Той ударив в спину. І це не вважалось безчестям. Коли ти відмовляєшся від подарунку долі, його забере інший. Вже у 18 столітті з розвитком ідей гуманізму змінювалось і ставлення дворян до цінності життя. Все популярнішими ставали поєдинки до першої крові, коли після поранення одного з бійців справу вважали вирішеною. Звичайно, від смертельних ран це не страхувало, але давало можливість вижити обом учасникам дуелі. Саме в цей час з'являються дуельні кодекси, правила і церемонії. В основному вони були потрібні, щоб мінімізувати учасникам ризики. Виник парадокс. З одного боку, дуель залишалась єдиною правильною відповіддю дворянина на образу. З іншого, юридично, дуель не була виправданням вбивства, що мало відповідні наслідки, яких намагались уникнути. Секунданти з партнерів по двобою перетворились у рефері і церемонімейстерів. Тепер до обов'язку слідкувати за виконанням правил і ведення перемовин додався ще один. За традицією, перед поєдинком секунданти мали запропонувати бійцям останню можливість вирішити конфлікт миром, щоб уникнути кровопролиття. З часом сама готовність захищати свою честь зі зброєю в руках стала вважатись достатнім доказом мужності. Стало нормою кинути виклик, призначити дуель, а потім за взаємною згодою вирішити справу миром. Поступово на місці еліт дворян заміняла буржуазія, яка спиралась не на лицарські традиції, а на закон і судочинство. Вбивства для захисту честі стали непотрібними. Разом з еволюцією правил двобоїв розвивалася зброя та фехтувальна майстерність. Під специфічні умови бою 1 на 1 модифікували ефеси мечів, спорядження для другої руки. Дуелі були полігоном для створення і відпрацювання нових зразків зброї, особистого самозахисту, а також способів володіти нею. В уяві багатьох людей крутий воїн обов'язково має бути добрим фехтувальником. Але на полі бою фехтування не потрібне. На бійцях є обладунок, товариші, піки та вогнепальна зброя. Там головне взаємодія багатьох людей у складному шикуванні. Відомим став вислів французького комедіографа Мольєра: фехтування є мистецтво наносити удари, не отримуючи їх у відповідь. Коли на бійці немає обладунку та будь-якого іншого захисту, він має покладатись лише на власну майстерність, спритність та рішучість. Такі умови виникають або при самозахисті, або на дуелі, з чого випливає висновок. Фехтування – це цивільна навичка, що виникла для цивільних потреб. Саме тому у відомих фехтбуках багато уваги приділяється, окрім військового озброєння, ще є зброї самозахисту. Найпоширенішою зброєю самооборони для дворян 15-16 століть були меч та баклер. Що це таке, ви вже знаєте, якщо ні, вам сюди. В період бійок в кущах для вивчення такої зброї виникла Болонська школа фехтування. Яскравим представником цієї школи був Ахіл Мароццо, болонський майстер меча, що видав свій трактат у 1536 році. Книга не раз перевидавалась і була популярною по всій Італії і не тільки. У трактаті викладена система володіння кількома видами зброї та показані прийоми рукопашного бою. Трактат, судячи з усього, мав на меті розробити швидку систему для підготовки солдат. Тому тут викладено базові основи рукопашного бою, дворучного меча, бою зі щитом, а також розглянута цивільна зброя, мечі, кинджали,
спарка меча з баклером, кинджалом чи плащем. Пізніше на основі роботи Мароццо формувались деякі італійські школи рапіри та довгого меча. Фішкою болонської школи був упор на роботу із спеціальних захисних позицій – гвардії, що за правильного застосування мали надати бійцю максимальну безпеку в поєдинку. Як результат уваги до питання безпеки, болонці модифікували ефес меча конструкцією з дуг та кілець, що додатково прикривали пальці бійця. Окрім того, вона дозволяла безпечніше блокувати удари не лише клинком, а і ефесом меча, що дало фехтувальникам нові тактичні можливості. Така конструкція і стала відомою як болонський меч. І саме болонські мечі стали основною зброєю дуелянтів у 16 столітті. Використовували його в парі з баклером, кинджалом або плащем. В армії такі мечі були мало потрібні. Це була спеціальна, цивільна, дуельна зброя. Ці мечі проникають і в Іспанію, де на них починають ставити так звані толецькі клинки. Особлива технологія виготовлення дозволяла робити їх довгими і міцними, але доволі тонкими заради зменшення маси. При поєднанні толецького клинка і болонського ефеса утворювалась зброя, яку іспанці прозвали меч для костюма – еспада ропера. Дворянам за статусом потрібно було носити меч завжди при собі, а тягати військову зброю було непрактично. Тому таке рішення дуже швидко набирало популярність по всій Європі. Саме від іспанського слова еспада або італійського спада і походить наше слово шпага. Дослівно воно означає просто меч, не якийсь специфічний, а взагалі будь-який. Термін рапіра трохи більш конкретний. Походить від іспанського еспада ропера і означає саме цивільний меч для повсякденного носіння. Зауважу, що ні термін шпага, ні рапіра не вказують на якісь особливості конструкції зброї. Обома термінами можна називати одну і ту саму зброю і будете праві. Це викликає багато суперечок у нас, проте ця плутанина характерна лише для пострадянського простору. На Заході все це просто називають мечем. Це сталося тому, що термінами шпага і рапіра в совку назвали різні типи спортивної фехтувальної зброї, що в оригіналі мають більш конкретні французькі назви – епе та фойл. Тому, коли бачите суперечку рапіра в кадрі чи шпага, знайте – пофігу, одночасно і те, і інше. Суперечка беззмістовна. На піку дуельної лихоманки саме рапіра стала основною зброєю дуелянта, і саме з нею ми уявляємо собі дуель. В Італії на основі болонської школи виникає кілька рапірних шкіл, що розвивають її ідеї. Якщо болонським мечем активно як рубали, так і кололи, то рапіра поступово переходить до принципу «вбивай вістрям, а не лезом». На полі бою не обов'язково вбити ворога одразу, головним є зупиняючий ефект. Рублячі удари завдають страшних кривавих ран, що добре зупиняють ворога, тому військова клинкова зброя, як правило, рубляча. На дуелі ж, виходячи з вище описаних традицій, вигідніше нанести супернику саме смертельний удар. Нехай навіть помре він не одразу. Для цього вигідніше колюча зброя і техніка. Саме цьому принципу служить конструкція рапіри. Під нього ж будувалась і фехтувальна техніка італійських шкіл. Італійську систему фехтування запозичили і розвили французи. Саме Франція стала місцем найбільшого розвитку дуельної культури. Ті самі міньйони Генріха III, ймовірно, вчились фехтувати саме на цих принципах. Як же відрізнити італійську манеру? Низька, напівсидяча фехтувальна стійка. Акцент на переміщеннях на або від противника. Маркером є використання випаду. Вся італійська система побудована на принципі гвардій. Гвардія – це захисна стійка бійця зі зброєю. Фактично все фехтування базується на виборі гвардій по ситуації, правильному переході між ними, а також знанні алгоритму подальших дій з кожної з них. Зрозуміло, що ідеально так ніколи не бувало, але такий підхід дозволяв бійцю обирати найвигідніші варіанти дій, не обдумуючи їх, а знаючи автоматично. Щоб перемогти в поєдинку, боєць через контроль дистанції і правильні гвардії вичікує момент, коли противник не готовий, і атакує одним швидким ударом. Або ж провокує противника на удар і через правильні алгоритми дій з конкретної гвардії перемагав в контратаці. Найпопулярнішими для вивчення у сучасних фехтувальників є трактати Сальватора Фабріса і Ніколето Гіганті, проте є і інші варті уваги майстри. На противагу італійцям, іспанці сформували свою універсальну систему фехтування. Називали її істинне мистецтво – «La verdadera destreza».
В ній фехтування розглядається як точна наука. За допомогою знань з геометрії, біомеханіки, медицини, іспанці шукали спосіб так зблизитись з супротивником, щоб було найзручніше його атакувати і найменше при цьому наражатись на небезпеку. Поширена дестреза була у володіннях Габсбургів, Іспанії, Нідерландах, Новому Світі тощо. На зображеннях з трактатів по дестрезі часто можна побачити дивну схему з кіл та ліній. Часто її зображують на підлозі перед фехтувальниками. Цю схему називають магічним кругом, і вона показує, як має рухатись боєць в поєдинку. Фехтувальник умовно знаходиться в центрі такого кругу. Кола відмічають різні дистанції, лінії, траєкторії переходу між ними. Переходити з одного кола на інше треба по вершинам вписаних в коло фігур, трикутників чи квадратів. Прямо на противника, як італійці, адепти дестрези не ходять, вважаючи це небезпечним. Як і в італійців, перемога базується на маніпуляціях з дистанцією і зброєю противника, проте замість випадів застосовують складну, геометрично прораховану систему зближення з противником. Стоять бійці іспанської школи на прямих або майже прямих ногах, зброю витягують вперед на рівні плеча. Як таких стійок дестреза не практикує, рекомендується стояти так, як зручно. Найпоширенішим джерелом по дестрезі є трактат «Академія меча» голландця Жерара Тібо. Тібо вважав, що для захисту в бою достатньо лише рапіри. Але була і інша думка. Хто, маючи ліву руку, не використовує її в бою, той дурень. Тому в дуельній практиці широко були поширені різноманітні додаткові засоби для лівої руки. В часи перших бійок в кущах це були вже знайомі нам баклери або різноманітні кинджали. Поступово, за прикладом рапір, кинджали почали отримувати додаткові дуги, кільця, щіпки для захисту руки, довгі квілони-гарди для перехоплення клинка опонента. Такий захищений кинджал поєднував в собі ще й функції баклера, тому активно використовувався як універсальний додаток до рапіри. З часом з'явились так звані шпаголоми, що мали спеціальні елементи, в яких клинок рапіри суперника міг застрягнути. Зламатись навряд чи, але фіксація зброї супротивника теж надає вирішальну перевагу. Коли зброї другої руки поруч не було, могли застосовувати плащ, щільно намотаний на руку. Багато шарів тканини могли захистити від різу і рублячого удару, а сам плащ можна було використати для дезорієнтації суперника. Були спроби битись одразу двома мечами, чи навіть двома рапірами. Таке навіть у фехтбуках є, але ця практика не прижилась. В бою парною зброєю одним клинком прикриваються, іншим атакують. Але для того, щоб приймати удари, є більш зручні девайси. З усього вище викладеного можна зробити висновок, що дуель була нормою в очах всього суспільства. Але ні, це була мода лише серед певної категорії людей. Приблизно так само ми зараз ставимось, наприклад, до вуличних перегонів. Це недешево, незаконно, небезпечно і не вітається суспільством. Але багатьом здається романтичним і привертає увагу. В токсичних колах вищої знаті серед постійних інтриг і конкуренції за увагу дуелі справді вітались. Але більша частина суспільства, особливо освічена або релігійна, сприймали дуель як вибрики багатих самодурів і не бачили в ній нічого привабливого. Тому поступово, чим освіченішою ставала знать, тим рідше вона вдавалась до поєдинків. Але традиція – штука стійка, тому зникала дуельна практика поступово, а цей процес зайняв кілька століть. Приблизно на межі 17 і 18 століть частота поєдинків сильно впала, пом'якшились їх правила. З'явився тренд на спрощення зброї, оскільки довгі рапіри з важкими ефесами носити не так і зручно, а меч при дворянині має бути завжди. Тому формується новий вид зброї для дуелі та самооборони. Легкий меч з маленьким, майже декоративним ефесом та тонким граненим клинком без леза. Спочатку нижня третина клинка залишалась порівняно широкою, щоб приймати на цю частину удари старих рапір. Така чудернацька зброя називалась колішемард. Виникає він у Франції, яка довела систему фехтування за рахунок уколу до абсолюту, повністю відмовившись від рублячої техніки. Легкість цієї зброї дозволяла фехтувальнику рухатись з більшою швидкістю і складніше маніпулювати клинком для обманів і хитрих атак, тому вона швидко набирала популярність. Згодом, коли колішемард став все частіше зустрічатись не зі старою рапірою, а з таким самим колішемардом, зникла необхідність у розширенні знизу. Клинок став цілком граненим, без рублячих кромок. У нас цю конструкцію іменують шпагою-дворянкою, на заході – малим мечем – смолсвордом.
Малий меч залишався популярною на дуелях цивільною зброєю аж до середини 19 століття. Найбільший успіх тут мали французькі майстри фехтування. Головна відмінність французьких шкіл – виключно колюча техніка фехтування, що є подальшим розвитком італійських підходів. Серед військових також часто траплялись дуелі. Причому відомі випадки, коли секундантами ставали офіцери, що мали б запобігати поєдинкам. У якості зброї використовували офіцерські шаблі. Фехтувальна система при цьому виникла досить пізно. В основному офіцери бились широкими рублячими ударами, яким навчали кавалеристів. До того ж панувала думка, що переможця в дуелі визначає Бог, а не фехтувальна майстерність. Тому фехтувальниками пани офіцери були поганенькими, але битись любили. Систематично до питання фехтування шаблею підійшов британський офіцер і дослідник холодної зброї Альфред Хаттон. Він був кимось на зразок сучасних хемашників, вивчав історію зброї та фехтбуки, а згодом написав і власний. Це була настанова для офіцерів по фехтуванню шаблею з майже прямим клинком і закритим ефесом, що стала відома як шабля Хаттона. Також 18 століття дало поштовх ще одному типу поєдинків. Оскільки переможця визначає Бог, виникла ідея трохи знівелювати фактор майстерності і збільшити роль випадковості. Для цього вигадали дуель на пістолетах. До другої половини 19 століття пістолети були однозарядними і гладкоствольними. Через це вони мали досить погану кучність, а попадання з пістолета в мішень навіть у досвідченого стрільця мало певну долю удачі. Тому пістолети були чудовим варіантом для поєдинку із майже гарантовано випадковим результатом. Варіантів правил було багато, якось розкажу про всі детальніше. Класикою вважається дуель, коли два стрільця стають на відстані 20-30 кроків по домовленості. Роблять по одному пострілу, у випадковому порядку або по черзі, за жеребом. Пістолетна дуель вважалася більш гуманною. Як правило, після 2 пострілів справу вважали вирішеною, навіть якщо обидва учасники дуелі залишались неушкодженими. Хоча, звичайно, домовленості могли бути різними. З процесом гуманізації суспільства пістолетні дуелі все частіше обирали замість фехтувальних. Десь з середини 18 століття з'явилася мода робити парну зброю саме для дуелей. Вона була однаковою та рівно незвичною для обох бійців, так як тренувалися і носили при собі зазвичай іншу зброю. Це стосувалось як шпаг, так і пістолетів. Із таких дуельних шпаг і системи фехтування ними пізніше виникла спортивна рапіра, та що фойл. Еппі – це те, що у нас називають спортивною шпагою, заснована на особистій зброї самозахисту, що носили при собі. Парні пістолети використовували для того, щоб гарантувати, що вони не пристріляні, і учасники гарантовано не знають особливостей балістики конкретного виробу. Таким чином, фактор майстерності максимально нівелювали, збільшуючи вплив випадковості. Особливо стрілятися полюбляли в Російській імперії. Зазвичай в ній діяли менш гуманні правила та підходи. Менші дистанції стрільби, варіанти правил на кілька пострілів. Були правила, що гарантували смерть одного з учасників. Дуелянти стрілялись впритул, але заряджено було лише один випадковий пістолет. Коли в Європі дуельна практика вже поступово втрачала актуальність, в Росії дуельна лихоманка тільки починалась. Пік популярності дуелей в ній прийшовся на 19 століття. І все ж, остання зафіксована дуель відбулась на шпагах. У 1967 році, всього за 2 роки до висадки людей на місяці. 2 французьких парламентарів через взаємні образи влаштували поєдинок. Зараз ви бачите кадри цього історичного двобою. Він закінчився 2 незначними пораненнями в руку одного з дуелянтів. Суспільство змінилось. На місці еліт, аристократів, що спиралися на лицарські традиції, змінила буржуазія, люди бізнесу. Для них захист своїх прав спирався на закон і спеціально збудовані інституції. Для того, щоб захистити своє право, честь і гідність, майно чи вирішити сімейну чвару, було створено достатньо інструментів, щоб не було необхідності вбивати. Але дуелі стали важливим кроком на шляху еволюції людства до таких норм.
Все ж у поєдинків були правила. Альтернативою були вбивства на темних вуличках без будь-якого шансу на справедливість. Тому, якими б дикими дуелі не здавались нам зараз, свого часу вони виховали в людях вміння покладатись на правила, а не емоції, навіть у найзапекліших суперечках. А що ви думаєте про практику дуелі? Чи хотіли ви колись кинути комусь подібний виклик? Чи прийняли б його самі? Пишіть про це в коментарях. А також не забувайте ставити лайки, поширювати це відео серед друзів і разом з ними підписуватись на цей канал. Скоро побачимось!